Маленька країна, де є все. І гори, і океан, і непрохідні джунглі. А ще її перетинає екватор. Через цю особливість її назвали Еквадор. Саме туди 6 років тому переїхала наша землячка. Всім привіт! Меня зовут Алла. Я из города Славянска. Но уже 6 лет как живу в Эквадоре. Сьогодні Алла розкаже, як еквадорці знищують екологію, а приїжджі її рятують. Про місцевих, які автомобілями розчавлюють черепах, які гніздяться на узбережжі океану. Про міську владу, яка вночі краде пісок з пляжу. І про рибаків, які непотрібно їм рибу залишають помирати на піску. Еквадор – країна, яку природа нічим не обділила. Ні пейзажами, як з картинок в інтернеті, ні тваринами, як з телеканалу Discovery. Алі пощастило бачити найекзотичніших створінь не з екрану телевізора, а з власного вікна. Наш дом знаходиться прямо на першій береговій лінії навпроти Тихого океану. Це прекрасне сказочне місце, де живе велике кількість животних і птиць. Кроме этого, каждый год в октябре сюда приплывают множество черепах, чтобы отложить яйца. И уже через несколько недель сотни черепашат возвращаются в океан. І хоч еквадорській флорі і фауні можна позаздрити, самі еквадорці своє щастя зовсім не цінують. За словами Алли, для більшості місцевих приїхати на пляж, залишити там купу сміття, а ще мимохідь розчавити своїм автомобілем якусь тваринку – це цілком нормально. Когда мы пытаемся говорить с людьми, которые приезжают на машинах или мусорят на пляже, то слышим что-то вроде «Я эквадорец и буду делать, что хочу на моей земле, а вы не отсюда, вы поэтому не имеете права голоса». Хотя Конституция Эквадора говорит, что резиденты Эквадора имеют такие же права, как и граждане. Та що там містяни? Навіть місцева влада неабияк шкодить природі. Алла з жахом розповідає, що чиновники незрозуміло, куди і навіщо вивозять пісок з пляжу цілими вантажівками. Мэрия города направляет грузовики на пляж, чтобы воровать песок ночью, пока все спят. А это, между прочим, запрещено законом. Кроме этого, законом запрещено въезжать на пляж на автомобилях, а тем более на грузовиках. Крім того, міська влада зовсім не контролює рибаків, яким сама ж видає дозвіл на вилов риби. Мисливці за океанською живністю приїжджають на пляж на вантажівках, також давлять тваринок, які живуть на узбережжі океану. А ще викидають помирати на сушу непотрібну їм рибу. Для сравнения, в некоторых латиноамериканских странах люди выращивают в лабораторных условиях скатов и потом выпускают их в океан для увеличения популяции. А в Эквадоре рыбаки ловят их и выбрасывают умирать на пляже. Та не весь Еквадор такий байдужий або навіть жорстокий до дарів природи. Наприклад, на Галапагоських островах, які теж є частиною Еквадору, черепах розводять. Люди выращивают черепах и отпускают их в океан. А на самом континенте невежественные рыбаки убивают черепах, которые запутались в их сетях, проламывают им череп мачете, чтобы они не дергались. Потом этих черепах прибивают к берегу. Прибирання пляжу – ще одна проблема, яка турбує приїжджих. Алла говорить, що кожен рік саме на ці потреби з держбюджету виділяються гроші. Але куди ці гроші йдуть – незрозуміло. Адже прибирають пляж, каже наша героїня, лише раз на рік. Влада міста влаштовує так званий суботник. Но это больше делается для показухи, чтобы пофотографироваться, потом выложить фотографии в сеть, показать, мол, какие они молодцы. Также интересно, что подобные субботники проводятся только в сезон, когда пляжи и без того чистые. А в сезон дождей, когда ливни смывают бревна, водоросли и разный мусор, а когда на уборку небольшого участка пляжа нужно больше, чем один день, вот тогда субботники никто не делает. Коли пляжі найбрудніші, їх прибирають ентузіасти. Ентузіасти-іноземці. Алла та її родина, зокрема. А ще саме Аллина родина нагадує еквадорцям про їхні закони. Около 2 місяців назад ми встановили таблички прямо на пляжі навпроти нашого дому. Хоча цим має займатися Міністерство окружаючої середи і муніципалітет. Там написан закон, який запрещає в'їзд на пляж на автомобілях. А також указано, що це зона гніздування черепах. Немає природи – немає людства. На жаль, поки що цю істину засвоїли не всі. Поки в Німеччині та Нідерландах люди сортують сміття, в Еквадорі його розводять на пляжах. На щастя, в цій країні живуть свідомі українці, американці. Та й на Галапагоських островах є небайдужі люди. А це дає надію на те, що прекрасний Еквадор і надалі залишатиметься прекрасним.